Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 35 жителів Одеської області, з яких 12 одеситів. За останню добу побороти недугу вдалося лише 6 людям, проте минулося без смертей. Загалом, з початку пандемії віру знайшли у 140,5 тисяч мешканців області. У міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 50 пацієнтів з COVID-19. З них у стані середньої важкості 28, у важкому 31 людина. Двоє підімкнені до апаратів ШВЛ. В Одесі за минулу добу першу дозу вакцини отримали 1720 людей. Ще 1324 завершили вакцинацію.